Экс-главу СБУ Валентина Наливайченко вызвали на допрос по делу о прорыве украинско-польской границы Михаилом Саакашвили 10 сентября. Об этом заявил сам Наливайченко и отметил, что расценивает происходящее как политическую расправу. Бывший руководитель СБУ заверил, что скрываться не собирается и намерен явиться на допрос 21 сентября. Виключно як політичне переслідування. І кого? Ясно, що тих, хто звинувачує і бореться за корупцію у владі. Вся машина брехні, яка зараз владою запущена, про те, що нібито було незаконне перетинання кордону, будь-ким, я стверджую, як безпосередній свідок подій, ніхто з громадян України не перетинав українсько-польський кордон. Незаконно.